Безполітну зону над Керченською протокою та ділянки огляду всіх кораблів розширили. На мапі окупантів це тепер потенційно небезпечний район, і ходити там дозволено лише у світлу пору доби. Щодо причин посилення режиму в протоці, окупанти традиційно води набрали в рота. Вибухи у Гвардійському, що біля Сімферополя, зранку чули місцеві жителі. Де саме це сталося і з якої причини, достеменно невідомо. Але саме у Гвардійському розташований військовий аеродром, де після окупації базується російський 37-й змішаний авіаційний полк. У його складі 2 ескадрильї по 12 бортів Су-24М та Су-25СМ. Мережею також поширилося відео нібито ураження окупантів у Гвардійському, але встановити точне місце зйомки та час не вдалося. 11 російських сторожових кораблів чатують біля Керченського мосту. Окупанти посилили оборону після попередньої трощі, заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, раніше поблизу незаконного мосту помічали не більше 3 кораблів. Це прикордонники, які належать до ФСБ. І вони тепер намагаються гарантувати безпеку Керченського мосту, упевнений Плетенчук. Наполеонівські плани з розграбування українського збіжжя виношує віце-прем'єр окупаційного уряду Криму Георгій Мурадов. На тлі продовольчої кризи, спровокованої Росією, він оголосив про плани експортувати до Африки близько 8 мільйонів тонн зерна. При цьому не приховує, що продавати хочуть врожаї окупованих районів Херсонської та Запорізької областей, бо в самому Криму збирають значно менше, бідкається зрадник. Звісно, маріонетки на кшталт Мурадова не мають вирішального слова. Однак саме з портів Керчі та Севастополя окупанти вивозять українське зерно на Близький Схід. Від арешту до обшуку лише кілька годин. О 7 ранку до будинку матері громадянського журналіста Куламета Ібраїмова Нефізе у селищі Буюк-Онлар вдерлися десяток озброєних російських силовиків з Центру протидії екстремізму. Лише напередодні хлопець вийшов з окупаційного спецприймача після 5 діб утримання за висвітлення судилища. Тепер окупанти вирішили налякати родичів Куламета. За місцем прописки у будинку матері Нефізе Куламетової його не було, бо після одруження він живе окремо. Окупанти все одно обнишпорили автівки, технічні приміщення та всю хату. Після облави почали погрожувати матері. Мовляв, якщо вона не змусить сина припинити висвітлювати облави та судилища в Криму, то Куламет Ібраїмов матиме проблеми. Лише напередодні у цьому будинку рідні та близькі Куламета Ібраїмова зустрічали його після арешту. Впродовж 5 діб окупанти тримали громадянського журналіста у спецприймачі Сімферополя, назвавши організатором так званих масових зборів, неузгоджених з росіянами. Насправді, Куламет, як громадянський журналіст, прийшов до стін окупаційного Верховного суду Криму висвітлювати так зване апеляційне засідання у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Утім, до зали не пустили ані кореспондентів, ані родичів і близьких, натомість затримали присутніх. Попри тиск і погрози, Куламет запевнив, що продовжить незалежно висвітлювати російську сваволю. Все мы прекрасно понимаем, что это определенные попытки надавить на журналистскую деятельность в Крыму, которая идет уже с 2014 года. И хотелось бы сказать, что этим самым, закрывая нас на 5 суток, 10, 15 суток, они не то чтобы нас останавливают в этой деятельности, они, наоборот, нас закаливают и делают более стойкими к той реальности, с которой мы столкнулись с 2014 года. Окрім погроз, окупанти не залишили матері Куламета Ібраїмова жодних протоколів. За його словами, жінку неабияк налякали.
Є 200 та 300. У Чорному морі російські моряки запросили евакуацію. Їх вивозили вертольотами К-29. А перемовини екіпажів опублікувало видання «Бабель» з посиланням на власні джерела у силах безпеки та оборони. Перед тим російське Міноборони повідомило про буцімто марну атаку 3 морських дронів на патрульні кораблі Сергій Котов і Василій Биков за 340 кілометрів від Севастополя. На російських пабліках поширили інформацію, що серед атакованих кораблів був контейнеровоз «Спарта-4», який нібито возив із Сирії зброю через Босфор попри заборону. Сколько на борту? 200-300 по количеству. И, может быть, 100 с посадки надо? Радио 947-го, 1 200, 5 300 будет производить посадки на Макинск. Ему в посадке необходима санитарная машина и 1 пограничный гражданский на остров Сокола. Речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в етері Радіо Свобода спростував український удар по російським кораблям Сергій Котов і Василій Биков. Він запевнив, що на озброєнні українського війська немає подібних дронів. Кульки з посланнями для окупантів з'являються на кримських вулицях. Це частина нової акції «Лови подачу» від руху опору «Жовта стрічка». Її суть у тому, щоб взяти кульку для пінг-понгу, залишити на ній патріотичне послання та кинути у громадському місці – фонтані, у парку чи просто на вулиці, щоб вітер швидко їх розніс. Чимало жовтих кульок вже розлетілися Феодосією. Їх можна побачити біля одного з входів до будинку офіцерів, поблизу редакції газети «Кафа», навпроти школи номер 2 та у парку Ювілейному. Кожен бажаючий долучитися може просканувати QR-код на екрані та разом з іншими жителями окупованого Криму чинити спротив російським загарбникам.